Жителі вулиці Санітарної стверджують, що проблема з цією дорогою існує вже багато років, а їхні звернення до Комунарської районної адміністрації, міськвиконкому та депутатів Запорізької міської ради результатів не дають. Я здесь родился. Я тут народився. Весь час, куди не скаржимось, безрезультатно. Ну, самі, хто може, привозять, насипають, а там взагалі вибоїни такі, що вночі йдеш. Нещодавно літня жінка зламала тут ногу. Асфальт тут робити, гадаю, ніхто не буде, але хоча б проїхав бульдозер, трохи зрівняв би цю дорогу. Поселки взагалі нікому не потрібні. Селища взагалі нікому не потрібні, за великим рахунком. Якщо можливість буде, засипати якимось шлаком або, я не знаю, крихтою, і все буде гаразд. Можна постійно чешем брюхом. Проїхати неможливо, постійно чешемо черевом автомобіля. Під час дощів і взимку це просто жах. Навіть пройти не можна нормально. На телефон 1580 дзвонив, заявки досі висять, є номери заявок і нічого. Проблема у нас з вулицею. Проблема у нас з вулицею. Ми весь час її засипаємо самі. Це просто катастрофа. Ходити неможливо, особливо з дітьми. Це жах. Так, до депутатів зверталися. Ми хочемо, щоб комунальні служби виконували свої обов'язки, прямі обов'язки. Насправді дуже грустно, що живемо в таких умовах. Насправді дуже сумно, що ми живемо в таких умовах. Мені є з чим порівняти. Якщо подивитися на київську владу, то можна побачити, що там реагують на такі звернення жителів. Хотілося б, щоб місцева влада і тут звернула увагу на проблему простих людей, котрі живуть по вулиці Санітарній. Автолюбителі, котрі живуть на цій вулиці, стверджують, що через незадовільний стан дороги їм доводиться часто ремонтувати свої транспортні засоби. Привернути увагу відповідальних осіб до цієї проблеми намагається запорізька громадська організація «Хелпер». До нашої громадської організації звернулися люди, які мешкають по вулиці Санітарна. З таким величезним, кричучим, болючим питанням вони кажуть: «Допоможіть нам, будь ласка». Я сподіваюся, що випадок з поломаною ногою – це останній випадок. І найближчим часом резонанс дасть… Нас почують та людям тут зроблять те, що повинні були зробити ще десятиліття тому назад. На цій вулиці ми знайшли невеличку ділянку відремонтованої дороги, але судячи з того, що вона розташована перед гаражем і будинок має заможний вигляд, господарі зробили це за власний кошт. У Комунарському районі з 2017 року існує черга робіт з ремонту доріг, пояснив у коментарі Суспільному голова Комунарської районної адміністрації Олександр Кузьмін. Пріоритети ми віддаємо в першу чергу соціально значущим об'єктам. У нас є дім Маляти, дім ветерана, лікарні, школи, дитсадки. Це перша черга. У цьому році ми зробили дорогу до 107-ї школи. Тепер хороший, нормальний під'їзд. Зробили, мабуть, вперше за багато років дорогу до онкологічного диспансеру. Тепер можна з вулиці Культурної через онкологічний диспансер виїхати одразу на Космос біля комунарівської лікарні. Відремонтували велику ділянку дороги по вулиці Космічна, 117. Це у нас була проблема з 2017 року. Тобто всі роботи, які були заплановані, ми виконали і йдемо за графіком. І порушувати цю черговість ми в жодному разі не будемо. Тільки в крайньому випадку, коли витік гарячої, холодної води, тоді виконуються аварійні роботи. Як людям пояснити? Сьогодні прийшло одне звернення, завтра друге. І ми тих людей, які чекають 2017 року, відсувати будемо? Ні, будемо йти за графіком. Герман Дубінін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.